Розділ восьмий. Неприємності від того, що приймаєш до себе бідняка, який може багатий. Козета не могла утриматись, кинула такий погляд на велику ляльку, виставлену в крамниці іграшок, і тільки тоді постукала в двері. Двері відчинились. На порозі з'явилася тенартьє з свічкою в руках. А, це ти мала негідниця. Де ж ти пропадала? Певно, десь бавилась шельма. Ось пан, який хоче переночувати, мадам. вся тремтячи, сказала козета. Танардьє зараз же змінила злісний вираз свого обличчя на привітну гримасу, моментальна зміна, властива корчмарка. і стала пожадливо шукати очима новоприбулого. Цей пан? спитала вона. Так, мадам. відповів чоловік, підносячи руку до свого капелюха. Заможні подорожні не бувають такі ввічливі. Цей жест і огляд костюма та багажу незнайомого, вмить проведений та стерли її привітну гримасу і знов викликали на її обличчі сердиту міну. Заходьте, добродію. сухо запросила вона. Добродій увійшов. Тенардіє ще раз кинула на нього погляд, особливо уважно розглянула його дуже приношений сюртук та трохи пом'ятий капелюх, і кивком голови, порухом носа і підморгуванням спитала поради в чоловіка, який і досі випивав звізниками. Чоловік відповів непримітним рухом вказівного пальця і випнув губу, що в таких випадках означає голодранець. Після того тенардіє вигукнула. Ой, чоловіче добрий. На жаль, у мене нема більше місця. Примістіть мене, де хочете, сказав незнайомий. Хоч на горищі, хоч у стайні. Я заплачу, як за кімнату. Сорок су. Нехай сорок су. Тоді гаразд. Сорок су. стиха запитав Тенард'є, один з візників. Але ж ви берете тільки двадцять. Це для нього сорок су. Тим же тоном відповів тенардіє. Я не пускаю до себе бідних за меншу суму. І правильно, лагідно додав її чоловік. Цей народ тільки шкодить пристойному закладові. Тим часом подорожній, поклавши на лаву свої пакет і палицю, сів до столу, куди козета поспішила поставити пляшку вина і склянку. Коробейник, що вимагав відро води, сам поніс її своєму коневі. Козета знов мостилась на своє місце під кухонним столом і продовжувала в'язати панчоху. Незнайомий, ледве вмочивши губи в вино, яке він налив собі в склянку, з дивною петливістю розглядав дівчинку. Козета була некрасива. Коли б вона жила щасливо, то, може, була б гарненькою. Ми описали вже її маленьку фігурку Козета була худюща і мертвенно бліда. Їй було щось із вісім років, але їй ледве можна було б дати шість. Її великі очі майже погасли від плачу, кутики її губ завжди тоскно опускалися вниз, як то буває в засуджених на страту або у безнадійно хворих людей. Руки козети, як угадала колись її мати, порепались від морозу. Огонь, що освітлював її тепер, підкреслював. Як вистають її кістки, і показував, як вона худа. Козета завжди тремтіла від холоду, і через це стуляти коліна стало її звичкою. Лахміття, що заступало їй одежу, викликало жаль до неї влітку і жахало взимку. На ній була тільки дірява полотнянка і ані клаптя вовняної матерії. Вона світила тілом. І повсюди були на ній сині або чорні плями, що вказували на місця, де доторкалась до неї нардьє. Її голі ноги були червоні і тоненькі. Глянувши на западини біля її ключиць, хотілося заплакати. Вся фігура цієї дитини, всі її рухи, її пози, її голос, переривчаста мова, її погляд, її мовчазність, найменший її жест. Виявляли і промовляли про єдине про страх, страх пройняв її, вкрив сказати б її всю. То страх притискував її лікті до стегон, утягував її ступні під спідницю, змушував її займати якнайменше місця, дозволяв тільки найпотрібніші віддихи, і став тим, що можна було б назвати фізичними властивостями, які могли хіба тільки збільшитись. В глибині її зіниць. Був куточок, де ховався подив і жах. Боялася козета так, що, повернувшись додому, вся залита водою, вона не насмілилась підійти до вогню, обсушитись, а тихенько сіла до своєї роботи. Погляд цієї восьмирічної дівчинки завжди був такий похмурий, а інколи такий трагічний, що в певні моменти здавалося, ніби вона обертається на ідіотку або на злочинницю. Ніколи, казали ми, вона не знала, що таке молитва. Ніколи не була вона в церкві. Хіба в мене є на те час? говорила Тенард'є. Чоловік в сюртуку не зводив з козети очей. До речі, а де ж хліб? раптом закричала Тенард'є. Козета зараз же вилізла з під столу, як робила завжди, коли Тенард'є підносила голос. Вона зовсім забула про хліб. І вдалася до способу, якого уживають всі налякані діти, збрехала. Пекарня була зачинена, мадам. Треба було постукати. Я стукала, мадам. Ну, пекар не відчинив. Завтра довідаю, що це правда, сказала танардіє. І якщо ти збрехала, дістанеш доброго прочухана. А тим часом поверни мені п'ятнадцять су. Козета сунула руку в кишеню свого фартуха. І вся позеленіла. Монети в п'ятнадцять су там не було. Гей, чи ти мене чула? гукнула Тенард'є. Козета вивернула кишеню. Нічого. Куди ж могли подітись гроші? Нещасна дівчинка не знаходила слів. Вона закам'яніла. Може, ти загубила ті п'ятнадцять су?» загарчала Тенард'є. Чи хочеш вкрасти їх у мене? Разом з тим. Вона простягла руку по батіг, який висів у кутку біля плити. Цей загрозливий жест повернув козеті силу говорити Простіть, мадам, простіть, я більше не буду. Та зняла батіг. Чоловік у жовтому сюртуку шукав тим часом у кишенях свого жилета, але так, що ніхто не помітив цього. Правда, інші гості пили або грали в карти і не звертали уваги ні на що. Козета зіщулилась в кутку біля плити, намагаючись підібгати та сховати свої напівголі руки й ноги. Тенардіє замахнулася. Вибачте, мадам, сказав незнайомець, але я тільки но бачив, як щось упало і покотилось з кишені малої. Може, це? Він нахилився і, хвилинку, яку, здавалося, шукав чогось на підлозі. Ось вона. Сказав він, випростовуючись і передаючи Тенардіє срібну монету. Еге, це вона. відповіла та. То була не вона, а монета в двадцять су. Але для Тенардіє це було вигідно. Вона поклала гроші собі в кишеню і обмежилась тим, що люто глянула на дівчинку, сказавши, щоб такого ніколи не траплялося з тобою більше. Козета повернулась до своєї. Як називала її тенардіє собачої будки, і в погляді її великих очей, зверненому на незнайомого, з'явився якийсь новий для них вираз то було не лише наївне здивування до нього домішувалася ще якась уражена довірливість А ви, до речі, повечеряти хочете? спитала тенардіє у незнайомого, він, здавалося, глибоко замислився і не відповідав. Хто такий цей чоловік? Крізь зуби мовила вона. Якийсь голодранець. У таких не буває й вечерю. Та чи ж сплатить він мені за ночівлю? Добре ще, що йому не спало на думку вкрасти гроші, які лежали на підлозі. В цей час одчинилися двері, і в кімнату увійшли Епоніна з Азельмою. Цей справді були дві гарненькі дівчинки, швидше буржуазного, ніж селянського вигляду, дуже милі. Одна з каштановими косами, а друга з довгими чорними, що спадали їй на спину, обидві веселі, чистенькі, пухкенькі, свіжі, і такі здоровенькі, що й глянути на них було приємно. Вдягнені вони були тепло, але мати примудрилася зробити так, що грубість матерії не зменшувала кокетливого вигляду їх брання. Ці дві маленькі істоти випромінювали світло. І трималися, мов королеви. В їхніх туалетах, в їхній веселості, в шумі, який вони здіймали, було щось владне. Коли вони увійшли, Тенард'є звернулась до них буркотливим, але повним обожування тоном А, ось і ви. Потім, притягуючи одну по одній собі на коліна, гладячи їхнє волосся, наново перев'язуючи їм стрічки і нарешті по-материнськи ніжно, відштовхуючи їх від себе, вона гукнула Ах, які не чупари. Дівчата сиділи біля вогню. З ними була лялька, яку вони, весело щебечучи, крутили на всі боки. Козета час від часу підводила очі від своєї роботи і сумно дивилась, як вони граються. Епоніна й Азельма не звертали уваги на козету. Вона була для них, наче домашня собака. Цим трьом дівчаткам всім разом не було й двадцяти чотирьох років, та вони вже уособлювали собою людське суспільство з одного боку заздрість, з іншого зневага. Лялька сестер була, зл... була зленяла, дуже стара і зовсім побита, але вона здавалась причудовою козеті, яка за життя свого. Ніколи не мала ляльки, справжньої ляльки, вживаючи виразу зрозумілого всім дітям. Аж тут танардьє, походжаючи по кімнаті, раптом помітила, що козета розважається, і замість того, щоб працювати, дивиться, як граються її діти. А, впіймала таки я тебе. скрикнула вона. Оце так ти робиш? Ну то я потогом змушу тебе працювати. Незнайомий не встаючи з місця, повернувся до тенардіє, дозвольте їй погратися, мадам, майже боязким тоном мовив він. З боку всякого гостя, що з'їв би за вечерею кусок баранини та випив дві пляшки вина і не мав би вигляду голодранця, подібне прохання дорівнювало б наказові. Але тенардіє не могла стерпіти, щоб людина в такому капелюсі дозволяла собі мати якісь бажання. І гостро відповіла їй треба працювати, бо вона їсть. Я годую її не для того, щоб вона нічого не робила. А що ж вона робить? спитав незнайомий лагідним тоном, що так дивно суперечив його костюмові жебрака і його плечам носильника. В'яже панчохи, коли хочете знати. Зласкавилась відповісти, генердьє. Панчохи для моїх діток, які не мають їх і ходять тепер босі. Чоловік глянув на червоні ніжки козети. А коли скінчить вона цю пару? питав він далі. Їй, ледащиці треба на це принаймні добрі три або чотири дні. І скільки може коштувати готова пара їх. Тенардіє кинула на нього зневажливий погляд щонайменше тридцять су. А віддасте ви їх за п'ять франків. Чорт! зареготав один візник. Який чув їх? П'ять франків. Гадаю, що віддасть п'ять кружал. Тут визнав за потрібне взяти слово, сам Тенардіє. А що ж, пане, коли така ваша примха, то вам віддадуть за п'ять франків цю пару панчіг. Ми ні в чому не відмовляємо нашим гостям. Тільки платити треба негайно. коротко і рішуче сказала Тенардіє. Я купую ці панчохи, заявив незнайомий. І додав, виймаючи з кишені п'ятифранкову монету і кладучи її на стіл, і плачу за них. Потім він звернувся до козети Тепер твоя праця належить мені. Грайся собі, дитинко. Монета в п'ять франків так заворушила візника, що він поставив склянку і підбіг подивитись. А й правда. скрикнув він, розглядаючи гроші. Справжні п'ять франків не підроблені. Тенардіє підійшов і мовчки поклав монету в кишеню свого жилета. Дружина його не знала, що сказати. Вона кусала собі губи, і на обличчі її ліг вираз ненависті. Козета аж тремтіла. Правда, мадам? наважилась вона нарешті. Я дійсно можу гратись? Грайся. жахливим голосом відповіла тенардіє. Спасибі, мадам, сказала козета. І тоді, як уста її дякували Тенард'є, вся її маленька душа складала подяку незнайомому. Тенард'є знов сів пити. Хто такий може бути цей жовтий чоловік? Пошепки спитала його жінка. Доводилось мені бачити в таких сюртуках і мільйонерів. Згорда відповів Тенард'є. Козета облишила роботу, але не кинула місця. Козета взагалі рухалась якомога менше. З ящичка, що стояв позад неї, вона витягла кілька старих ганчірок і свою свинцеву шабельку. Епоніна з Азельмою не звертали жодної уваги на те, що діялося навколо. Вони щойно закінчили дуже важливу операцію заволоділи кішкою, ляльку вони кинули на підлогу, і Епоніна, старша, заходилася кутати кошеня. Яке нявчало та пручалось в цілу гору червоного та синього шмаття. Виконуючи цю серйозну і важку роботу, вона казала сестрі тією чарівною і ніжною дитячою мовою, вся грація якої, подібно до краси, крилець метелика, зникає, як тільки її захочуть віддати. Ось бачиш, сестро, ця лялька краща за ту вона ворушиться, вона кричить, вона тепла. Пограймося з нею, сестро. Це буде моя донечка, я буду пані. Я прийду до тебе в гості, а ти будеш дивитись на неї. Потім ти побачиш в неї вуса, і це тебе здивує. А потім побачиш в неї вуха й хвіст, і це тебе теж здивує. Боже милий, скажеш ти мені, а я тобі скажу. А так, мадам, це така моя донечка. Тепер усі дівчатка такі. А зельма з захопленням слухала Епоніну. Гості тим часом заспівали сороміцької пісні і сміялися так, що аж стеля дрижала, Тенардіє підохочувала їх, підспівуючи Як пташки в'ють собі гнізда з усього, так і діти з чого завгодно роблять ляльку. Поки Епоніна з Азельмою кутали кішку, козета і собі закутувала шаблю, а закутавши, поклала її на руку і почала тихо співати. Заколисуючи її. Лялька одна з найбільших потреб і разом з тим одна з найчарівніших інстинктивних прив'язаностей дітей жіночої статі Нянчити її, вдягати, прикрашати, роздягати, вчити, трохи картати, пестити, вкладати спати, колисати – в цьому все майбутнє жінки, мріючи та щебечучи, готуючи ляльковий посах та пелюшки. Шиючи маленькі платячка, корсажики та бретельки, дівчинка стає молодою дівчиною. Молода дівчина стає дорослою дівчиною, доросла дівчина стає жінкою. Перша дитина це продовження останньої ляльки. Маленька дівчинка без ляльки майже так само нещаслива і зовсім немислима, як жінка без дітей. Отож козета зробила собі ляльку з шаблі. Тенардіє підійшла ближче до жовтої людини. Мій чоловік, думала вона, має рацію це, може, сам пан Лафіт. Є такі чудаки серед багатіїв? Вона сперлася ліктем на його стіл. Пане. промовила вона. На слово пане чоловік обернувся. Досі Тенардіє називала його тільки добродієм або чоловіком добрим. Бачте, пане. Вела вона, прибираючи солодкого вигляду, який робив її ще гідкішою, ніж її лютий вираз. Я дуже радію, коли дитина грається, і не заперечую проти цього. Але це добре не лише один раз, бо ви такий щедрий. У неї ж, бачите, нема нічого вона повинна працювати. Дитина ця, значить, не ваша? спитав незнайомий. Ні, боже мій, ні, пане. Це, бідне, мале. Ми взяли її просто так, з жалю, і якесь дурне, в неї, певне, водяна хвороба в голові. Он Дивіться, яка в неї здорова голова. Ми робимо для неї, що можемо, бо ми й самі люди бідні. Ми стільки разів писали їй на батьківщину, і дурно. Ось уже півроку, як нам нічого не відповідають мати її треба думати померла. А. протяг чоловік і знову глибоко замислився. Не дуже то порядна штука її мати, додала Танардьє. Вона кинула свою дитину. Під час цієї розмови козета, немов інстинкт, підказав їй, що йдеться про неї, не зводила з танардіє очей. Прислухалась вона не дуже уважно до неї доходили лише окремі слова. А гості, всі на три чверті сп'янілі, з подвоєною веселістю повторювали блюзнірський приспів. То було зухвальство вищого порядку. До пісні домішувались і Діва Марія, і немовлятко Ісус. Пішла приєднатися до загального сміху і тенардіє. Сидячи під столом, козета дивилась на вогонь, який відбивався в її нерухомому погляді. Вона знову почала заколисувати зроблену нею подобу ляльки і, колисаючи її, тихенько співала. Моя мати вмерла. Моя мати вмерла, моя мати вмерла. Після нових напосідань господині жовтий чоловік, мільйонер, згодився нарешті повечеряти. Чого завгодно панові? Хліба і сиру. Безперечно, злидар. Подумала Тенардіє. П'яниці все ще співали свою пісню, а дитина під столом співала свою. Раптом козета замовчала. Повернувшись, вона побачила ляльку маленьких тенардьє, яку ті проміняли на кішку і кинули на підлогу за кілька кроків від кухонного стола. Тоді козета впустила закутану шаблю, що вдовольняла її тільки наполовину, і повільно перебігла очима по кімнаті. Тенардіє шепотіла щось своєму чоловікові і рахувала гроші. Поніна і зельма гралися з кішкою. Гості їли, пили. Або співали, ніхто не дивився на неї. Не можна було втрачати і моменту. Козета рачки виповзла з під столу, ще раз упевнилась, що за нею не стежать, хутенько прослизнула до ляльки і схопила її. Через секунду вона знову нерухомо сиділа на своєму місці, повернувшись проте так, щоб заслонити собою ляльку, яку вона тримала в руках. Щастя погратися з лялькою випадало їй так рідко, що в ньому було для неї щось пристрасне. Ніхто не бачив козети крім незнайомого, який повільно їв свою мізерну вечерю. Її радість тривала вже з чверть години. Але хоч яких заходів обережності вживала козета, а вона не помітила, що одна нога ляльки стирчала з-під стола і що огонь плити Дуже добре освітлював її. Ця рожева, блискуча нога, яка виступала з тіні, зненацька впала в очі азельмі. Подивись, сестро, сказала вона Епоніні. Обидві дівчинки остовпіли. Козета насмілилась узяти їхню ляльку. Епоніна встала, не пускаючи кішки, підійшла до матері і почала смикати її спідницю. Облиш мене, сказала та. Чого тобі треба? Глянь но, ну, мамо, відповіло дитя і пальцем показало на козету. Обличчя тенердьє набуло того особливого виразу люті, що його викликають життєві дрібниці і, завдяки якому таких жінок називають мегерами. На цей раз її гнів збільшало ще ображене себелюбство. Козета переступила всі межі, козета наважилась узяти ляльку панночок. Обличчя цариці, що бачить, як мужик приміряє на себе голубу стрічку орденської звізди її царственного сина, мало б не інакший вираз. Козето. гукнула вона охриплим від обурення голосом. Козета затремтіла так, немов під нею стросилась земля, і обернулася. Козето. повторила тенардьє. Козета обережно, з якоюсь побожністю. До якої домішувався розпач, поклала ляльку на підлогу, потім, не зводячи з неї очей, згорнула руки, і просто жахливо говорити це про дитину її віку, стала ламати собі їх. І нарешті те, чого не могли викликати в неї ні всі переживання дня, ні блукання в лісі, ні важке відро з водою, ні втрата грошей, ні батіг, ні навіть грізні слова тенард'є, вона заридала. Вона вибухнула плачем. Тут подорожній устав. В чому справа? спитав він. А ви хіба не бачите? відповіла тенардіє, пальцем показуючи на речовий доказ злочину, що лежав біля ніг козети. Ну, не зрозумів подорожній. Ця негідниця, пояснила тенардіє, дозволила собі доторкнутися до ляльки дітей. І через це стільки галасу. Сказав той. А якби вона й погралася з цією лялькою, вона ж взяла її своїми брудними руками, своїми жахливими руками. Козета заплакала ще дужче. Чи замовчиш ти. крикнула Тенардіє. Незнайомий підійшов до дверей на вулицю, відчинив їх і вийшов. Скориставшись з його відсутності, Тенардіє. Дала під столом доброго штурхана ногою козеті. Дівчинка закричала. Двері відчинилися, незнайомий повернувся. В руках у нього була лялька, про яку ми вже говорили, і якою з самого ранку милувалася вся місцева дітвора. На, сказав він, поставивши її перед козетою. Це для тебе. Треба гадати, що, просидівши тут понад годину. Він, заглиблений в думки, розглядів усе ж таки крамницю з іграшками, освітлену лампіонами та свічками так яскраво, що крізь шибки її видно було, немов ілюмінацію. Козета підвела очі. Вона бачила, як до неї підходив той чоловік з лялькою, і їй здавалося, ніби це наближається сонце. Вона почула неймовірні слова Це для тебе. Вона дивилась на нього. Дивилась на ляльку, потім почала повільно заткувати і сховалася під столом у кутку біля плити. Вона вже не плакала, не кричала. Здавалось, що вона не насмілюється вже й дихати. Тенардіє, Епоніна й Азельма теж обернулись на статуї, навіть гості перестали пити. В усій корчмі запала вручиста мовчанка. Остовпіла й заніміла танардії, знов розпочала свої міркування. Хто цей старий зледар, мільйонер, може, й те й друге, тобто злодій? Обличчя її чоловіка прорізала та виразиста зморшка, яка з'являється в людини кожен раз, коли з усією своєю звірячою мітцю виступає в ній панівний її інстинкт. Корчмар поглядав то на ляльку, то на подорожнього. Здавалося, він досліджував його, як досліджував би торбу з грошима. Тривало це не більше, ніж спалах блискавки. Він підійшов до жінки і тихо сказав їй Ця штука коштує принаймні 30 франків. Не роби дурниць, розпластуйся перед ним. У грубих натур є риса спільна з натурами наївними. Вони не знають почуття переходу. Е, ну, козето. Сказала тенарді голосом, який намагався бути ніжним, і весь складався з гіркої медовості злих жінок. Хіба ти не візьмеш ляльки? Козета наважилась вилізти з своєї печери. Козеточко. пестливим тоном додав тенардії. Панда є тобі ляльку. Береш її, вона твоя. Козета дивилася на чудову ляльку з якимось жахом. Обличчя її було ще мокре від сліз. Але очі починали вже, мов небо на світанку, виповнюватися дивним сяйвом радості. Те, що відчувала козета в цей момент, було подібне до почуття, якого вона зазнала б, несподівано почувши, що їй кажуть Дитино, ти королева Франції. Їй здавалося, що як тільки вона доторкнеться до ляльки, звідти вдарить грім. Це було до певної міри вірно. Бо козета казала собі, що тенардіє тоді неодмінно почне її лаяти та бити. І все ж таки тяжіння перемогло. Вона підійшла до ляльки і, звертаючись до тенардіє, полохливо прошепотіла Можна, мадам? Нема слів, щоб описати її вигляд, водночас розпачливий, наляканий і захоплений. А чорт. гукнула тенардіє. Та це ж твоє. Бо пан подарував її тобі. Правда, пане, не повірила козета. Невже це правда? Це мені оця дама? У незнайомого очі нібито були повні сліз. Він, здавалося, був зворушений до такої міри, коли людина мовчить, щоб не заплакати. Він кивнув головою козеті і вклав руку дами в її маленьку ручку. Козета висмикнула свою руку. Неначе дама обпекла її і опустила очі. Мусимо додати, що в цей момент вона висунула язик, але раптом вона повернулася і поривчасто схопила ляльку. Я зватиму її Катрін, сказала вона. Дивне то було видовище, коли лахміття козети притислось до стрічок та до свіжого рожевого мусліну ляльки і змішалось з ним. Мадам. Знову спитала вона, чи можу я посадити її на стілець? Звичайно, дитинко. Відповіла Тенардіє. Тепер уже Азельма з Епоніною заздро дивились на козету. Козета посадила ляльку на стілець, потім сіла перед нею на підлогу і, не кажучи ні слова, завмерла в споглядальній позі. Грайся ж, козето, сказав незнайомий. О, та я граюсь, відповіло дитя. Цей незнайомий, цей чужинець був немов проведінням, що завітало до козети, і в той момент Тенард'є ненавиділа його, як нікого в світі. Доводилось проте силувати себе, хоч як звикла вона прикидатися, намагаючись в усьому наслідувати свого чоловіка, але стільки переживань було їй не під силу вона поспішила відіслати спати своїх дочок. І попросила у жовтого чоловіка дозволу послати спати і козету. Вона дуже втомилась сьогодні, додала вона з материнською дбайливістю. Козета пішла, несучи на руках Катрін. Час від часу Тенардіє підходила до свого чоловіка, який сидів у протилежному кінці кімнати, щоб розважити собі серце, там вона обмінювалася з ним кількома словами з тим більшою люттю, що вимовити їх у голос не насмілювалася. Старий дурень, що він собі думає, тільки турбує нас, хоче, щоб та маленька потвора гралася, дарує їй ляльки, дарує їй ляльки, які коштують по сорок франків, цуценяті, не варто й сорока су. Ще трохи, і він називатиме її ваша величність, як герцогиню Беррійську. Чи є тут добрий розум? Може, він божевільний, цей таємничий старий. Чому ти так думаєш? Відповідав тене це ж дуже просто. А коли це йому подобається? Тобі подобається, щоб вона працювала, а йому подобається, щоб вона гралася це його право. Подорожній, коли платить, робить що хоче. Якщо цей старий філантроп, яке тобі діло? Якщо він дурень, це тебе не обходить. Чого ти вплутуєшся, коли в нього є гроші? То була мова господаря і міркування корчмаря. Які ні перше, ні друге не припускають заперечень. Незнайомий сперся ліктем на стіл і знову замислився. Решта гостей, крамарі та візники, відсунулись трохи назад і не співали більше. Вони здаля з якимось шанобливим острахом дивились на нього. Цей обого вдягнений чудак, який так вільно виймав з кишені п'ятифранкові монети. І дарував обшарпанці в дерев'яних черевиках величезні ляльки, безсумнівно, був якийсь дивний і страшний чоловік. Минуло кілька годин. Опівнічну церковну службу відправили, різдвяну вечерю закінчили, гості порозходились, шинок зачинили, зала спорожніла, вогонь погас, а незнайомий усе ще сидів на тому ж таке місці і у тій самій позі. Він тільки час від часу міняв лікоть, на який спирався ось і все. Але відтоді, як козети вже не було, він не вимовив і слова. В залі з чемності й цікавості залишились самі тенардьє Що ж, він буде тут цілу ніч? бурчала тенардіє. Коли пробило другу годину ранку, вона визнала себе за переможену і заявила своєму чоловікові. Я йду спати, а ти роби з ним, що хочеш. Чоловік її присів до стола в кутку кімнати, запалив свічку і став читати вісник Франції. Минуло ще з годину. Шановний корчмар принаймні тричі прочитав вісник, починаючи від дати, номера і кінчаючи назвою друкарні. Незнайомий не рухався. Тенардіє почав соватись на своєму стільці. Покашляв, плюнув, висякався, зарипав стільцем, гість і не поворухнувся. Чи не спить він? подумав тенер'є. Гість не спав, але ніщо не могло звернути на себе його увагу. Нарешті тердіє скинув з своєї голови ковпак, обережно підійшов до нього і наважився промовити. Хіба пан не буде спочивати? Не буде лягати спати? Здавалося йому надто фамільярним спочивати бриніло врочисто і поштиво. Ці слова мали дивну, чудодійну властивість роздмухувати на другий день суму рахунку. Кімната, де людина спить, коштує 20 су. Кімната, де людина спочиває, коштує 20 франків. А, ви маєте рацію, сказав незнайомий. Де ваша стайня? Я проведу пана, посміхаючись, відповів тенардіє. Він узяв свічку, гість узяв свій пакет та палицю, і тенардіє відвів його на другий поверх у кімнату напрочуд багату, з меблями червоного дерева, з широченним ліжком і з завісами з червоного перкалю. Що це таке? спитав подорожній. Це наша шлюбна кімната. відповів корчмар. Ми з дружиною живемо в іншому приміщенні. Сюди заходять не більше трьох-чотирьох разів на рік. Я волів би спати в стайні. раптом заявив незнайомий. Та удав, ніби не чує цього не дуже то люб'язного зауваження. Він засвітив дві зовсім нові воскові свічки, що стояли на каміні. В каміні горів досить жаркий вогонь. На каміні під скляним ковпаком. Лежав жіночий головний убор із срібних ниток і флен до А це що? знову спитав незнайомий. Це вінчальний убор моєї дружини, пане, відповів тенардіє. Подорожній подивився на нього поглядом, що, здавалося, говорив був, значить, час, коли й ця потвора була невинною дівчиною. Тенардіє, правда, брехав, наймаючи цей поганенький будиночок під корчму. Він знайшов тут кімнату з цією самою обстановкою, він купив меблі та сплатив за флер доранж, вважаючи, що це надаватиме якоїсь привабливості його дружині, а всьому його закладові того, що англійці називають респектабельністю. Коли подорожній обернувся, господаря вже не було, та нарадіє непомітно вислизнув з кімнати, не насмілюючись сказати на добраніч. І, не бажаючи з непоштивою сердечністю поводитись з людиною, яку найближчого ранку збирався якнайкраще обдерти. Корчмар пішов до своєї кімнати. Дружина його вже лягла, але ще не спала. Почувши кроки чоловіка, вона повернулась до нього і сказала А знаєш, завтра я викину козету за двері. Як ти поспішаєш? холодно відповів Денард'є. Більше вони не обмінялися ні словом, і через кілька секунд свічка в них погасла. Подорожній поклав у куток свій пакет і свою палицю. Коли господар вийшов, він сів у крісло і замислився потім він роззув черевики, взяв одну з свічок, задув другу, штовхнув двері і вийшов з кімнати, озираючись навколо, як людина, що шукає чогось. Пройшовши коридор, він опинився коло сходів. Тут він почув легенький шум, схожий на дихання дитини. Орієнтуючись на цей шум, він наблизився до трикутної заглибини, улаштованої під сходами або, краще сказати, утворюваної самими сходами. Ця заглибина була ніщо інше, як зворотний бік східців там, поміж різних старих кошів та череп'я, в поросі та павутинні. Було ліжко, якщо можна назвати ліжком матрац такий дірявий, що було видно солому, і ковдру, таку діряву, що крізь неї виднівся матрац, простирал не було, все це лежало просто на кам'яній підлозі. На цьому ліжку спала козета. Незнайомий, підійшовши, став розглядати її. Козета спала глибоким сном, і спала зовсім одягнена. Взимку, щоб менше мерзнути, вона не роздягалася. Козета пригортала до себе ляльку, великі очі якої блищали в темряві. Подеколи вона глибоко зітхала, немов збиралася прокинутись, і майже конвульсійно стискувала ляльку. Біля ліжка стояв тільки один її дерев'яний черевик. Крізь відчинені двері поруч з закутком козети виднілась досить велика темна кімната. Незнайомий ступив туди. В глибині, за скляними дверима, він побачив два однакові дуже білі ліжечка в них спали Азельма і Епоніна. Ці ліжка наполовину приховували вербову колиску, де спав хлопчик, який кричав цілий вечір. Незнайомий вирішив, що ця кімната поряд з кімнатою подружжя тенардіє. І хотів було вже йти назад, коли погляд його впав на камін звичайний великий камін корчем, де завжди ледве же вріє вогонь, якщо він там є, і які здаються такими холодними. У цьому каміні не було ні вогню, ні навіть попелу, але те, що в ньому було, притягло все ж таки до себе увагу подорожнього. То були два маленькі дитячі черевички кокетливої форми. І різного розміру. Подорожній згадав милий стародавній звичай дітей ставити перед Різдвом у камін своє взуття і чекати, що вночі їхня добра фея покладе їм туди якийсь подарунок. Епоніна з Азельмою не проминули скористатися з цієї нагоди і поставили в камін кожна по черевичку. Подорожній нахилився. Фея, тобто мати, відвідала вже будинок. І в обох черевичках блищало гарненькій зовсім новій монеті в десять су. Подорожній випростався і хотів уже йти, аж тут, в глибині, в найтемнішому кутку каміна, помітив ще якусь річ. Придивившись, він упізнав у ній жахливий, надзвичайно грубо зроблений дерев'яний черевик, напіврозбитий, і весь укритий попелом та засохлою грязю це був черевик козети. Козета із зворушливою довірливістю дитини, яку завжди легко обманути, і яка проте ніколи не впаде в розпач, і собі поставила в камін свій черевик. Яка прекрасна і велична річ надія в дитині, яка знала тільки розчарування. В дерев'яному черевику не лежало нічого. Незнайомий пошукав у себе в жилеті, нахилився ще раз і поклав туди. Золоту монету. Потім він навшпиньки повернувся до себе в кімнату.